Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом 2020 року підвищать прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату і пенсію. Микола Сметана – пенсіонер. Продовжує працювати охоронцем, бо пенсії для забезпечення сім'ї не вистачає. Одній людині прожити на 2027 гривень на місяць, як пропонують посадовці, говорить, не виходить. Родина состоїть із трьох чоловік. Я, жінка і внучка, який 10 років. Ми оба пенсіонери. І щоб прокормитися, заплатити комуналку, потрібно ще працювати. От я працюю, тому що внучку треба в школу водити, будь, накормити, заплатити там за якісь гуртки, на які вона ходить. Бюджет сім'ї Миколи Сметани на місяць складає близько 7 тисяч гривень. Це дві пенсії подружжя та зарплатня чоловіка. Коли отримує гроші, одразу платимо за комуналку, а потім вже там розкидаємо на їжу. Одіться ж треба, обуться. Нам як нам, а дитині там. Треба, щоб вона ж дивилася, як всі діти були. Щоб. М'ясо не часто, але обично, що курочку. Рідко буває там свининку, говядинку, це дуже рідко. По великим праздникам. Комунальні платежі тільки дві, навіть більше буває за квартиру. Дві з чим-то, 200, 200. І що, заплатив, а далі як жити. Станом на сьогодні мінімальний прожитковий мінімум залишається на рівні грудня 2019 року. Підвищити його планують в липні 2020 року, говорить директорка департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва. На даний час, якщо ми кажемо по прожитковому мінімуму громадян, то стандартний прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на один місяць складає з 1 січня 2020 року 2027 гривень. З 1 липня він буде складати 2118 гривень. Тобто таким чином для основних демографічних груп населення відповідно до цього розраховуються державні соціальні виплати і гарантії. Прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років протягом року зросте до 1921 гривні, віком від 6 до 18 років – до 2395 гривень. Для працездатних людей підвищиться до 2270 гривень, для тих, хто втратив працездатність – до 1769 гривень. З 1 січня також на 550 гривень зросла мінімальна заробітна плата. Поетапно зростатиме і мінімальна пенсія. Насамперед, мінімальний розмір пенсії для тих пенсіонерів, у яких розмір пенсії нижчий, ніж прожитковий мінімум, і він повинен дорівнювати їм, відповідно, ми зробили цей перерахунок. Максимальна величина розміру пенсії теж прописана в 10-кратному розмірі від мінімальної пенсії. Тобто ті пенсіонери, у яких свій розмір пенсії вищий за 10 мінімальних, відповідно, в них теж при підвищенні мінімального розміру пенсії відпускається ця величина. Тобто 16 380 гривень – це у нас з 1 грудня минулого року максимальний розмір пенсії. Крім того, всі ті підвищені надбавки, які розраховуються з мінімалки, при підвищенні прожиткового мінімуму підлягають перерахунку. Для тих пенсіонерів, які продовжують працювати, такий перерахунок буде зроблений лише при звільненні з роботи. Тобто він передбачений для непрацюючих пенсіонерів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Побачимось.